Суспільна студія, ви в прямому ефірі. Мене звати Ольга Сніцарчук, і в найближчі півгодинки поговоримо про те, чого нам чекати з понеділка. Тут я натякаю на завершення карантинних заходів в серйозніших обмеженнях, про які було повідомлено урядом з 8 січня по 24 січня включно. І в розпорядженні сайту Суспільного вже є відповідь від Міністерства охорони здоров'я, які говорять про те, що з понеділка кав'ярні, кінотеатри та спортивні майданчики будуть відкриті для роботи в звиклому масштабі. Що про це говорять в Міністерстві охорони здоров'я? У нас також є коментар пана Степанова. Він говорить про те, що цей карантин, який був запроваджений, на 2 тижні, досяг головного ефекту. Про які ефекти йдеться? Давайте послухаємо. Ви бачите, що в нас падає кількість людей, які захворіли кожного дня, реєструються як захворівши на COVID-19. Ми досягли такої певної серйозної стабілізації в цих речах. Головне, що ми вважаємо, ми в змозі досягти і досягли головного ефекту від введення жорсткого карантину, це нам вдалося на початкових стадіях збити цю хвилю розповсюдження ковіду, яка потенційно повинна була розпочатися після новорічних свят. До речі, там дуже проста математика, яка підвласна будь-якої людині. Для цього не треба мати спеціальне знання. Щоб оцінити до кінця, як саме вплинув ці конкретна річ, жорсткі карантинні заходи, треба почекати ще після завершення жорсткого карантину, переходу на іншу стадію нашої стратегії, після певного періоду часу. Ну і на словах проста математика, дуже хочеться звернутися до економістів, що і робимо. Я представляю своїх гостей в студії. Павло Кухта, який представляє Київську школу економіки, та Гліб Вишлінський, Центр економічної стратегії. Проста математика, чи досяг оцей ефект від карантину? Звісно, ми не говоримо з медичної точки зору, ми зараз більше в математичну та в економічну. На вашу думку, пане Павло? Дуже важко сказати, математика, вона працює з цифрами. І, в принципі, якщо ми не розуміємо, наскільки вірні цифри, які ми на вході вставляємо в те чи інше рівняння, то ми не розуміємо, що в нас на виході. Оскільки в нас почалася дещо незрозуміла ситуація зі статистикою до заходу в карантин, в нас впало тестування, в нас впала, ніби пішла на спад епідемії. І, в принципі, почалися якісь такі незрозумілі стрибки в окремих показниках там, по завантаженості ліжок, по тих даних, на базі яких і вводиться карантин. Тому мені не зовсім зрозуміло до кінця, що в нас реально зараз відбувається. Оця проста математика виявляється не дуже проста. Математика, то вона може і проста, але для цього треба мати цифри, з якимись працювати. Да? Не впевнені, чи є в нас ці цифри, чи вони адекватні, то математика, вона може бути як у будь-якої простої, але ми не знаємо, чи результат правильний. Може, у вас є ці цифри в Центрі економічної стратегії? Можливо, збитки рахували, можливо, навпаки, позитив бачили від оцього обмеження на 2 тижні, Гліби? Ну, до того, що сказав Павло, загалом за сукупністю цифр складається враження, що навіть до початку цього жорсткішого карантину епідемія пішла на спад через причини, які ще слід аналізувати, але за всіма показниками від кількості зайнятих ліжок, зокрема з киснем, пошукових запитів на симптоми коронавірусу і багато інших, не пов'язаних один з одним показників, але які свідчать про поширеність вірусу в країні. Таке враження, що карантин не був особливо і необхідним, хоча я розумію побоювання Міністерства охорони здоров'я щодо можливого прискорення епідемії після свят, але і воно не сталося. Те, що стосується впливу на економіку, то те, що ми бачимо з нашого трекеру економічного відновлення, так званого, власне, після першого ще карантину, ми почали ці цифри дивитися на постійній основі. Нас трохи здивувало, що після закінчення свят
власне, відвідування робочих місць не повернулося на рівень грудня. А що це означає? Це означає, фактично, воно зараз є на такому, ну, тобто, в цей перший пост-різдвяний тиждень, коли вже діяли карантинні обмеження, але не було свят, люди ходили на роботу так само часто, як це було на початку квітня, в такий найжорсткіший період обмежень, коли навіть не працював громадський транспорт. І таке враження, що загалом люди дуже прийняли близько формулювання уряду про карантин зимових канікул і вирішили собі продовжити зимові канікули навіть в тих секторах, які прямо не були заборонені карантинними обмеженнями. Павло, на вашу думку, це канікули, чи все ж таки люди мали, можливо, якісь об'єктивні причини не ходити на роботу? Можливо, їхня робота вже завершилася, та я так грубо скажу, можливо, їм сказали, що нема чого ходити, бо не буде за що виплачувати заробітні кошти. Чи це такі поспішні висновки? Можливо, занадто радикальні, але тим я боюся, що для багатьох це не було все-таки канікули, на жаль. В тому числі і в секторах, які ніби напряму не пішли на карантин. Тому що локдаун же, він же чіпляє не тільки ті сектори, які закриваються, а й суміжні речі. Ну, наприклад, таксистів ніхто не зачинив на локдаун, але люди не їздять таксі. Здебільшого, коли закриття кафе, ресторани, нема куди поїхати. Принаймні, дуже падає попит. Відповідно, вони так само страждають. Ми ще не знаємо, тобто в Гліба насправді дуже швидка статистика, вони рахуються Центр економічної стратегії на показниках, які можна швидко побачити. Державні показники запізнюються, вони будуть пізніше. Тобто ми державної статистики ще не маємо. Зрозуміло, що не може тут бути такого масштабу серйозного удару по ринку праці, який був навесні, тому що тоді це 2,5 місяці було, і локдаун був більш жорсткий. Але якийсь ефект є. Тут є певна проблема, тому що на відміну від весни, і правильно було зроблено, була таки запущена програма підтримки економіки. Вона була навіть правильно, як на мене, сформована. Да? Тобто намагалися напряму бюджет швидко виплатити живі гроші з бюджету тим, хто йшов на локдаун. Але потім на імплементації вона дещо, ну, не те, що завалилася, але очевидно, що вона того масштабу не досягла, який мала досягти. Тобто замість 8 мільярдів, про які говорили, було виділено лише 4, охопили лише півмільйона людей. Це навіть не всі, хто підпадав під критерії програми. А самі критерії зробили занадто жорсткими. Ну, в результаті в нас реально там десь до 2 мільйонів реально пішло на локдаун. Тобто тих, кого просто зупинили. Півмільйона лише з них отримують допомогу. Під критерії допомоги підпадало більше 700 тисяч людей, тільки півмільйона отримали. Тобто третина, навіть ті, хто повністю їй відповідав, не зуміли податися, тому що дуже рано зупинили можливість реєструватися на неї. Тобто ті заходи, якими можна було б пом'якшити все це, в принципі, уряд по повній мірі не використав. В результаті, я думаю, що там якісь втрати робочих місць ми побачимо, якийсь такий негативний ефект ми побачимо. Не для всіх це зимові канікули, для когось це втрата робочого місця, на жаль. Хочу запитати також, ви представника фракції «Слуги народу», який зараз з нами на зв'язку, Богдан Кицак, який працює в комітеті з питань економічного розвитку, нас слухає. Добрий вам вечір, пане Богдане. Чи є у вас інформація щодо того, як саме з понеділка буде Україна виходити? Можливо, з депутатами вашої фракції ділилися цією інформацією з цього посиленого карантину двотижневого? І чи, на вашу думку, був досягнутий ефект, про який звітують? Якщо ми говоримо про вихід із карантину або так званого локдауну, то буде відбуватися перехід на так звану адаптивну модель. Тобто той карантин, який існував до запровадження локдауну, поділ на зони і, відповідно, щодо зон певні карантинні обмеження. Тобто в цілому по Україні, дивлячись на статистику, ми бачимо, що кількість тих, хто одужали, вона в значній мірі перевищує тих людей, які щоденно підтверджуються випадки на коронавірус. Тому, я думаю, в значній мірі вся Україна буде в так званій помаранчевій зоні, а деякі регіони будуть навіть у зеленій зоні, де буде дозволено більшість видів діяльності із мінімальною кількістю обмежень. Щодо того, чи був локдаун ефективним. Варто чи ні? Я ще раз нагадаю запитання. Варто було чи ні йти на ці двотижневі заходи посилені? Щоб побачити,
чи варто, чи ні, хочеться подивитися на оцінку від Міністерства охорони здоров'я, на їхні індикатори та критерії, які вони закладали, що вони очікували отримати від локдауну, і як це вийшло по факту. Після того можна давати якусь комплексну оцінку. По внутрішнім відчуттям, по тому, що ми бачимо навколо, я думаю, що це дало певний ефект, в якому плані, що оскільки люди почали менше, скажімо так, контактувати в зв'язку із такими значними обмеженнями, це призвело до того, що стало менше навантаження на медичну систему, і це трішки розвантажило медичних працівників, які фактично працювали в режимі нон-стоп. А ви якими даними керуєтеся зараз? Лікарнях. Якщо ми подивимося на кількість захворювань та тих, хто одужав, тобто це цей перший мінімальний і видимий показник, з яким можуть ознайомитися абсолютно кожен українець і зробити для себе висновки. Дякую, Богдане. Гліб, варто було чи ні? Те саме питання адресую вам і також у Павла запитаю. Я думаю, що можна було без цього карантину обійтися. Я погоджуюся з Павлом, що для багатьох це як мінімум втрата доходу, а як максимум втрата робочого місця. Павле? Я думаю, що можна було обійтися теж, але я розумію, що урядовцям було важко приймати це рішення. Тобто, і, ну, знаєте, ціна помилки дуже велика, а помилитися реально було можна. Тобто мені зрозуміло, що це не тривіально. Просто одна справа говорити про це в студії, інша справа приймати, підписуватися під цим рішенням. Питання в іншому. Для того, щоб не заходити в такі ситуації, треба мати адекватну картину. Тому оця проблема з даними, про яку я на початку говорив, та, що ми самі тепер не розуміємо, що в нас відбувається. Це проблема в першу чергу не для нас, а для урядовців. Тому що коли вони не можуть мати чітку очевидну картину, вони потім змушені приймати такі рішення наобум і отримувати всі негативні, в тому числі політичні наслідки від цих рішень, які вони у будь-якому випадку отримують. Тобто не ввели б карантин, було б зростання захворюваності, отримували б критику за захворюваність. Ввели карантин, немає зростання захворюваності, отримують критику за втрату робочих місць. Що не зроби, будеш втрачати. Єдиний спосіб уникнути цього – завчасно готуватися і розуміти ситуацію. І тому відсутність такої побудованої ефективної системи тестування і фактично певний провал цієї системи, коли ми на піці епідемії зненацька почали, в нас падає ніби захворюваність і падає тестування, і ми не розуміємо, це в нас захворюваність пішла вниз, це тестування, що відбувається, і урядовці так само не розуміють, що відбувається. Це, напевно, найбільша тут проблема. І ось тут, я думаю, найбільше про рахунок уряду, тому що цю систему вони мали кілька місяців, щоб розбудувати, не розбудували, в результаті в останній момент змушені всліпу приймати рішення. Так само і по програмі підтримки бізнесу було кілька місяців її прорахувати, аж можна було до там конкретних робочих місць, знаєте, все що завгодно. До товарів, ці знамениті товари, які можна було купувати, не можна. Все це можна було. Да, це сталося історія через те, що ми їх забороняли широкими категоріями. Гігієнічні товари, а далі супермаркети мали розбиратися, що є гігієнічним товаром. До цього не готувалися. Ну, кілька місяців втратили, не зрозуміло на що. Через це от на швидкоруч довелося приймати рішення. Одна справа, коли ми це робили навесні, я ще в уряді тоді працював. Це було зненацька, фактично. Було лише кілька днів, щоб приймати тоді було рішення. Виправдано, ви вважаєте? Ну тоді приймати доводилося рішення, не маючи якоїсь глибокої інформації. Я перепрошую, у нас просто телефонний зв'язок горить, бо телефонний зв'язок такий, що завжди горить і може зірватись. Михайло Радуцький нас слухає, також «Слуга народу», який працює в охоронно-здоровчому комітеті. Добрий вам вечір. Пане Михайло, на вашу думку, варто було чи ні, і чи досяг цього ефекту локдаун, на який розраховували і про який зараз звітують ваші колеги з уряду? Дивіться, ну що стосується варто чи ні, ми будемо розуміти після того, як він закінчиться, коли буде прораховано. Але на сьогоднішній день в мене є тільки ті дані, які дає сьогодні Міністерство охорони здоров'я. На грудень місяць ми мали завантаженість ліжок в середньому по Україні, ковідних ліжок, я маю на увазі, 29 тисяч. На сьогоднішній день ми маємо не більше 18 тисяч завантаженості ліжок. Коли всі країни почали після новорічних свят посилювати карантинні заходи, бо мені не дуже подобається слово локдаун, у нас не було локдауну, у нас були посилені карантинні заходи, ми не мали після новорічних свят збільшення захворюваності. Що стосується кількості тестувань, тут є теж пояснення, бо мене це питання теж хвилювало, я його особисто задавав міністру, коли він зустрічався з фракцією. На сьогоднішній день в протоколі статистичному
що враховується як тестування, ПЛН-тестування, тільки є ПЛН-тестування. На сьогоднішній день в Україні проводиться ще тестування на антиген. Експрес-антиген, який також багатьом людям робиться, і якщо це не важкі порядок хвороби, вони не йдуть просто в загальну статистику тестувань. В цілому, по звіту Міністерства охорони здоров'я, можна сказати, що сьогодні хвиля, яка була в грудні місяці з кількістю захворівших, вона збита. І є, будемо чекати висновків Міністерства охорони здоров'я, але я вважаю, що все ж таки позитивний результат від посилених карантинних заходів відбувся. 25-го карантинні заходи, посилений карантин закінчується, і Україна повертається до адаптивного карантину помаранчевої зони. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь розрахунок, як далі планують урядовці діяти, і за яких умов буде знову ж таки повернуто в такому випадку до більш жорсткого такого локдауну, а не адаптивного? Якщо більш жорсткі карантинні заходи вводяться урядом тільки тоді, коли зростає захворюваність на ковід і зростає кількість госпіталізованих з важким перебігом хвороби. На сьогоднішній день підстав для продовження посиленого карантину наразі немає. Дякую за те, що долучились до прямого ефіру. Михайло Радуцький, народний депутат, слуга народу. Глібе, за вашими розрахунками, наскільки можна прорахувати, скільки таких ще ситуативних, так би мовити, та грубих локдаунів з закриттям таких закладів, які приносять певний фінансовий склад в бюджет, може витримати Україна? План уряду був, і я сподіваюся, що все ж таки це буде реальність, що більше таких посилень не буде. А загалом, ну, тобто по тій тенденції, яку ми бачимо зараз, це виглядає як реалістичний сценарій. Тобто після того, як активність відновиться, відкриється все в тому форматі, як ми бачили в грудні, у нас буде до кінця зими до вже потепління фактично 2 місяці, ну, тобто до початку квітня. І зважаючи на те, наскільки вдалося, власне, на піку в листопаді-грудні наростити кількість ліжок, оснащених киснем, то, по ідеї, ми маємо пройти цей період досить спокійно, враховуючи той критерій, про який сказав пан Радуцький, який є дійсно головним, наскільки достатньо є ліжок, куди можна в хворих у важкому стані помістити і, власне, лікувати, забезпечити їх киснем. Слід не забувати також, що ми насправді щодня витрачаємо на ці ліжка досить великі бюджетні кошти. Тому і питаю, скільки Україна ще може фінансово потягти цю історію? Ну, я думаю, що загалом доцільним, власне, до мінімум середини весни ці ліжка підтримувати, тому що ми маємо фактор ризику. Ми бачимо цю ситуацію з появою нових штамів коронавірусу в різних країнах, які, за оцінками місцевих науковців, є більш заразними. Зважаючи на те, що кордони закриті, а Україна не є найбільш глобалізованою, не повністю закриті, але на порядок менш відкриті, ніж вони були до початку пандемії. І Україна є не дуже глобалізованою країною. Вплив не настільки великий, як це відбувалося всередині Європейського Союзу, де там ті самі британці вільно подорожували до країн ЄС до Брекзиту, і це поширення відбувалося швидко. Але все одно є ймовірність того, що, власне, цей більш заразний варіант вірусу добереться до нас до кінця, власне, холодного періоду. І тоді, можливим є гірший варіант, але я сподіваюся, що все ж таки це гірший варіант. Це гірший варіант, це просто прискорення кількості заражень і відповідно більше навантаження на систему. Але зараз навіть в розвинених країнах світу вони намагаються розібратися, уряди, що взагалі відбувається, чому є зростання, чому в одних країнах є, в інших немає. Наприклад, хороший варіант зі Швецією, на Швецію подивитися, тому що там фактично обмежень особливих не було протягом всього
всього цього періоду. Там, наприклад, зараз спостерігається, як і в Україні, спад і кількості заражень, і кількість смертей. Так, за Швецією стежить пильно ще з весни, зважаючи на їхній приклад. Богдан Кицюк нас також ще слухає з «Слуг народу». Скажіть, будь ласка, чи в вашому комітеті профільному економічного розвитку прораховують ці ризики, про які зараз ми говоримо в цій студії з економістами, і чи проговорюються якісь політичні наслідки, якщо Україна не впорається, і якщо ті заходи, які були застосовані, будуть визнані такими, що не відповідали адекватності? Ну, знову ж таки, говорити про ефективність чи неефективність заходів потрібно розбирати кожну країну конкретно. І Україна не є виключенням, тому що ми бачимо, що навіть зважаючи на одинакові застосовані заходи, якщо ми беремо в порівнянні там конкретні країни, що не скрізь це спрацьовує в одинаковій мірі. Щодо прорахування певних ризиків, то можна говорити, що одним із ключових, я думаю, зараз вже є перші, як кажуть, ластівки, які дають підстави про це говорити, чи буде вакцини, які є на даний момент серед так званих топ-5, ефективними під час, скажімо так, двох вколювань конкретно взятому громадянину. І зараз буквально вже там день чи два назад з Ізраїля до нас поступають статистичні дані, що вакцина, яка, наприклад, файзерівська, яка говорила про 95% ефективності, вона трішки не підтверджується на факті. І це є одним із ключових, скажімо так, ризиків, які потрібно закладати і під час моделювання економічного розвитку, тому що, що я маю на увазі, якщо вакцини не будуть настільки ефективними і ріст захворювань буде зростати, це напряму буде впливати на ефективність і швидкість відновлення світової економічної там, скажімо, ситуації, або наскільки буде глобальний ринок розвиватися і повертатися на доковідний час. Я так наостанок вас запитаю, тільки попрошу так чи ні, пане Богдане, сказати, то ви будете вакцинуватися чи ні? Я так запитую, зважаючи на вашу попередню промову. Дуже тонке питання, чому є два аспекти. Перше, це якщо ми так, відразу так чи ні? У нас просто дві хвилинки, а я ще хочу, щоб гості відповіли. Якщо зараз відбудеться вакцинування, то суспільство буде сприймати, що вони відразу себе убезпечили. Якщо буде в кінці, то будуть говорити, що дали спочатку на людях перевірити, а самі в кінці зробили. Я думаю, що я зроблю приклад для всіх і стану в чергу для того, щоб провакцинуватися і показати, що вакцина є безпечна. Дякую за те, що долучились до прямого ефіру. Богдан Кицак, у вас також є можливість відповісти на це питання, Павле. Ну так, звичайно. Це логічно, я думаю, що всі мають провакцинуватися. Це питання створення колективного імунітету в країні, просто щоб цей коронавірус не ходив по країні, і ми не йшли на локдауни періодично, бо в нас не вмирали наші старі родичі. Ось і все. Я думаю, що зважаючи на швидкість закупівлі і розгортання власне вакцинації в Україні, такого шансу не буде. До того часу, поки до нас з Павлом дійде черга, ми або перехворіємо, або вже епідемія буде погашена сама по собі. Ну, починати точно треба не з нас. Але ну, з груп ризику, з людей, які можуть захворіти і померти. Якщо ми з Лібом захворіємо ковідом, найімовірніше, нічого страшного з нами не станеться. Якщо захворіє людина старше 80 років, вона ризикує померти. То з неї треба починати. Але, наприклад, те, що стосується моєї мами, я б хотів би, щоб її вакцинували якнайшвидше. Бачите, навіть економісти в нашій студії радять вакцинуватися. Я наостанок, буквально тільки дуже коротенько попрошу, сьогодні бачила цікаву новину про те, що була нарада у президента, і з цієї наради зробили висновок про те, що влада очікує в 2021-му, в цьому році, чималого економічного зростання. Чи варто на це розраховувати? Ну, прогнози кажуть нам близько 5% ВВП зростання після падіння десь на ту ж суму в 2020 році. Наразі виглядає, що приблизно так і буде. Просто ми ж не знаємо, що буде відбуватися протягом року, як швидко, як успішно йтиме по світу вакцинація, чи всюди зупиняться локдауни, чи не вистрілить тепер ще щось нам. Але наразі, да, я думаю, що можна очікувати швидкого відновлення. Але це не швидке зростання, як зростання, радше це відновлення після падіння. А Гліба, поділяєте цей оптимізм?
Ну, це не оптимізм. Я думаю, що це скоріше просто констатація факту, що якщо було падіння, то на основі якогось зовнішнього чинника, то потім буде зростання. Але насправді це зростання, як мені здається, буде набагато меншим, ніж ми могли б мати. І, власне, порівнюючи з 2019 роком, коли пандемії ще не було. Тому що, ну, от зараз ми сьогодні отримали витоки з переговорів з МВФ, і, відповідно, ми бачимо, що ймовірність отримання наступного траншу в лютому-березні, як про це говорили урядовці раніше, є вкрай низькою. Ну, тобто це означає, що, скоріш за все, ми знову будемо до суттєвих виплат за зовнішнім боргом у вересні тягти, не виконувати свої зобов'язання, і потім в дуже швидкому, надзвичайному режимі домовлятися з МВФ в літні місяці, щоб якось знову запобігти дефолту. Звісно, що це не хороший сигнал для інвесторів, і цього року ми будемо мати таку саму погану ситуацію з інвестиціями, як мали минулого року. Дякую за те, що долучились в будь-якому випадку до нашого ефіру, за те, що приїхали в нашу студію. Гліб Вишлінський та Павло Кухта. Дякую також гостям, які долучались до нас зі скайпом і телефоном. Далі у нас коротка пауза, після якої традиційна рубричка «Новини абсурду». Хто на абсурд ничав цього разу, будемо з'ясовувати. Наостанок у суспільній студії трошки абсурдностей сьогодення. За виділення ковідних коштів лікарні на Кисень один з чиновників обласної державної адміністрації вимагав відкати. Житомирська лікарня в особі гендиректора звернулася до ОДА з проханням допомогти коштами на закупівлю кисневого обладнання. Йшлося про 1 200 000 гривень. А чиновник у відповідь на це попросив 10%. Це 123 тисячі. Про це повідомляють в Київській прокуратурі. Давайте послухаємо. Лікарня розраховувала отримати понад 1,2 мільйони гривень субвенцій з ковідного фонду на закупку вкрай необхідного кисневого обладнання. Однак за виділення цих коштів керівник департаменту зажадав 10% відкату, одержання якого і задокументували правоохоронці. Слідство триває, ну а в мене є час побажати вам гарного вечора, гарної п'ятниці. З понеділка Суспільна студія на місці. Будьте здорові!